Сухополов'янська об'єднана територіальна громада готова дати гідну відсіч російському окупанту. З перших днів війни тут діють загони тероборони, говорить заступник голови Сухополов'янської сільської ради Олександр Ромашко. Тероборона в нас, настрою наших хлопців дуже хороший. Всі хлопці, скажімо так, професійні, бойові, сміливі. Збройні сили, я взагалі за збройні сили нічого не говорю, тому що ну, таких збройних сил, як у нас, немає, мабуть, ніде. Хлопці всі професіональні, спокійні, з холодною головою. Я думаю, що у нас все буде добре. Олександр Ромашко і сам є частиною Сухополов'янської тероборони з першого дня війни. З першого дня я там, і ми допомагаємо, як то кажуть, забезпечуємо тил Збройним силам України, тому що без тила, ви самі розумієте, як зараз ось росіяни без тила, їм дуже важко, росіянам. Дай Бог, щоб їм взагалі було зовсім важко. Дбає керівництво Сухополов'янської ОТГ не лише про наших захисників, а й про населення, якому зараз в умовах війни теж ой як нелегко, зазначає Олександр Ромашко. У нас професійно працює голова і всі його заступники, і всі робітники, так що у нас все поки що на даний час все в нас добре. А саме головне, що наразі у всієї Сухополов'янської громади одна мета – вибити ворога із своєї землі. У цивільного населення також позитивний настрой, всі допомагають і Збройним силам, і територіальній громаді. Ну, люди згуртувалися, люди об'єдналися. Дай Бог, щоб воно було і так, і після війни, скажімо так.